то для тих, хто відсутній або не мав можливості. От. Так, отже. Ще раз доброго дня, шановні студенти. Звати мене Семенець Андрій Володимирович, я доцент кафедри медичної інформатики. Сьогодні хочу представити другу лекцію з частини об'єднаного курсу, який стосується медичної інформатики. Тематика – вступ, фактично, до обробки і аналізу медичних зображень. Тема дуже широка, насправді вона може бути об'єктом цілого курсу, тому тут дійсно тільки вступ. Зрештою, з питаннями обробки, аналізу зображень ви будете стикатися неодноразово на вже спеціалізованих курсах. Тому зараз тільки такі загальні поняття з акцентом на деякі IT-питання. Власне, те, що я хотів зауважити про те, наскільки є широким ця тематика, як включає різні напрямки. От діаграма гарно показує всю парадигму візуалізації медико-біологічних даних, скільки тут є різноманітних аспектів, тобто і методи, і принципи обробки, об'єкти, саме зображення. Зображення одно-двотримірні і так далі. Тобто дуже і дуже є багато питань, пов'язаних в цьому напрямку. Ну, частину з них трошки зараз спробуємо. Причому вони ще й між собою перетинаються. Тобто частину з них трошки спробуємо розібрати. Для початку треба трохи розібратися з поняттями зображення взагалі, цифрового зображення зокрема. Тобто знову тут таки трошки перейдемо до питань фізики. От, і під зображенням будемо розуміти доступну зрому сприйняттю картину просторового розподілу будь-якого видиму випромінювання, яка трансформована у видиму частину оптичного діапазону. Тобто це ми маємо на увазі тут чисту фізику. Це ми маємо шкалу електромагнітних випромінювань від гамма до радіо, і ми маємо ту частинку, яку ми можемо спостерігати нашими органами зору, ту дуже вузесеньку частинку видимого світла. Значить, відповідно, ми бачимо в цьому діапазоні, а технології дозволяють нам розширити або перенести сигнали з інших діапазонів в оцю видиму частинку і зробити доступними для нас. Власне, що нам дають технології. Якщо говорити про зв'язок між зображеннями звичайними і цифровими, то знову-таки, під зображенням на будь-якому фізичному носії я буду розуміти прямокутну таблицю пікселів або окремих елементів зображення. Це справедливо не лише. Тобто, коли ми говоримо про пікселі, часто зразу вже, от, в теперішній час, думаємо про цифрові зображення. Але насправді це справедливо фактично для всіх, тому що навіть художня картина, вона складається з тих же пікселів. Тобто, відповідно, маємо, художник малює фарбами різних кольорів, все, це ті самі пікселі, тобто принцип той самий. От. Відповідно, цифрове зображення, перетворення в двійковий код, інформація про кожен піксель фізичного зображення, або проекції, про це далі буде. І тут ми зразу перейдемо до того, що важливе для нас, тобто до логічного представлення цифрового зображення. Прямокутна таблиця, яка містить дані байти про кожен піксель уже цифрового зображення. От, тут нам важливо саме оце і в подальшому в лекції буде розглядатися в першу чергу це логічне представлення цифрового зображення. От. Його фізичне представлення, цифрового зображення, це вже певний файл в файловій системі комп'ютерного пристрою.
чи комп'ютеризованого пристрою, якщо ми говоримо про діагностичне устаткування відразу, яке зараз в більшості комп'ютеризоване. От. А вже як там представляється цифрове зображення в тому файлі, то вже дуже залежить від формату файлів, а їх є багато і багато. Зараз мені це, ну, хто захоче, буде розбиратися сам, це менш актуально. Варто отак от би впорядкувати собі це представлення. Тепер, знов-таки, власне, процес перетворення аналогового сигналу, аналогового безперервного зображення чи проєктування, чи зображення в цифровий, відбувається з допомогою відповідних давачів, цифрових давачів, які сприймають, власне, енергію випромінювання і перетворюють її в певний вихідний сигнал. Значить, є показано, ну, значить, знов-таки, тут ми трошки торкаємося фізики, інакше й неможливо. От маємо будову конкретного, власне, одного елемента. От фактично, цифрові сенсори для сприйняття не тільки зображень видимого спектру, а зображень фактично всіх діапазонів, являють собою, ну, в більшості випадків, матрицю чутливих елементів. Може бути не квадратна, а прямокутна, ну, тобто це якщо ми говоримо про якісь специфічні інструменти, ті ж томографи. Але, в принципі, вона буде складатися, давач буде складатися з такого, буде і собі гляти таку от матрицю. От питання в тому, чи це буде матриця для сприйняття повнокулірного зображення, як оця, що показана зверху, чи вона може бути суто для монохромна. Це вже технічні нюанси. В усіх випадках ми будемо мати справу з таким пристроєм. Відповідно, це ще один пояснення, чому цифрові зображення, до цифрових зображень так використовують термін матричні зображення. Тому що використовується матриця чутливих елементів. Ну і якщо говорити про процес реєстрації цифрового зображення, то він достатньо точно відображається такою схемою, де ми маємо, скажімо, джерело, яке освітлює певний об'єкт сцени. Неважливо, чи реєструється відбите світло. Тобто, коли ми робимо, скажімо, фотографію нашим камерою там, телефону, ми реєструємо відбите світло. Відбиту енергію, яка відбивається від поверхні об'єкта. От, у випадку з там КТ, МРТ і так далі, ми реєструємо проникаюче випромінювання. Але принцип залишається той самий. Джерело освітлення, джерело енергії освітлює об'єкт сцени. Відповідно, чи то проникаючі, чи то відбиті промені проходять через систему формування зображення, проєктуються на площину зображення, за якою знаходиться, власне, якою є оця матриця чутливих елементів. І, відповідно, на виході ми отримуємо електричний сигнал, який після певної обробки дає нам вже наше цифрове, оцифроване зображення. Бо сигнал про нього. Тут бажано би ще теж трошки додати деяких визначень, і перейти трошки до вже представлення у вигляді, так скажемо, функції і так далі. Що якщо говорити, чи ми будемо говорити про монохромне зображення, чи про кольорове, тоді ми говоримо про зрізи кожного кольорового каналу. От, для простоти монохромне зображення буде відповідною функцією від координати x, y, тобто, відповідно, координати оцеї площини проекції, яке дискретизоване двомірною сіткою, тобто має розмір, який відповідає мінімальному, сіточка має розмір, який відповідає розміру того чутливого елемента, одного мінімального. Тому дискретизоване двомірною сіткою. Відповідно, вибіркове значення тут також буде пікселом, елементом зображення, уже оцифрованим, мається на увазі. Початкова функція f від x, тобто то, що попадає з
так, системи проєктування на площину проекції є неперервною, дійсно значною, має неперервний діапазон. Тобто це є continuous сигнал. От. Відповідно, з іншого боку, уже давач, який цей сигнал, цей неперервний сигнал, неперервне опромінювання різної інтенсивності перетворює на відповідні рівні електричного сигналу, вже буде представляє вже результат у вигляді якихось кінцевого набору бітів. Тобто я говорю не про самий чутливий елемент, а про вже обов'язкову складову, яка є за матрицею чутливих елементів, тобто та, яку генерує вже оцифрований сигнал, от і видає власне набор бітів. Це вже є квантування. Тобто самі чутливі елементи мають певні рівні спрацювання, так звані градації. Тобто коли при зміні вони можуть не реагувати на малу зміну інтенсивності вхідного сигналу, який неперервний, але коли рівень неперервного сигналу перевищує певний наступний рівень, на виході сигнал з виходу чутливого елементу вже буде змінюватися. Тобто так відбувається градування. Тобто, інакше кажучи, зверху, отут, оця верхня матриця, це те, що падає на нашу матрицю чутливих елементів. Тобто оці неперервні ніби сигнали квантовані вже координатами чутливих елементів, а внизу це те, що видає вже система обробки, система реєстрації цифрового зображення. Тобто квантовані рівні сигналу, квантовані значення, певні значення, які будуть відповідати, ну, в даному спрощенні рівню монохромного сигналу, хоча це й не спрощення, якщо говорити про, там, скажімо, ці ж, цифрову рентгенографію чи комп'ютерографію. Або якщо говорити про, наприклад, знов-таки камери наших телефонів, то це буде один кольоровий канал. От. Тоді таких матриць буде не одна, а кілька для кожного кольорового каналу. Так, звичайно, що якість отриманого представлення залежить від кількості відліків в розбитті кількості рівнів квантування. Інакше кажучи, це і є те, що називається роздільною здатністю. Чим більше ми маємо, відповідно, чутливих елементів у матриці, тим більша буде відповідність оцифрованого сигналу який був неперервний сигнал. Так само відносно рівнів квантування. Тобто можемо говорити про, там, скажімо, 256 рівнів квантування. Якщо представити піксель як один байт, але ми можемо це збільшити, і тоді, відповідно, зразу буде мати більше рівнів квантування. То це вже технічне питання, яке залежить від можливостей створити чутливий елемент, який буде реагувати на менші зміни рівня опромінювання. Чим менші зміни реєструються, тим точніша буде відповідність. Чим більше елементів в матриці, тим точніше буде відображення того нашого об'єкта, який ми хочемо отримати його цифрове представлення. Це, до речі, серйозна проблема, хоча здається, що от, ну, в телефонах вирішено, маємо там дуже багато мегапікселів, але ситуація, наприклад, з медичним діагностичним зображенням суттєво інша. І якщо ви будете колись зауважити роздільну здатність комп'ютерного томографа, вона набагато менша, ніж в телефоні. Як не дивно, але це так. І при цьому ми можемо отримати реалістичне 3D-зображення.
Так, ну до цього ж трошки далеко, а поки що, як це все трошки зібрати докупи, як це власне відбувається? Тобто ми маємо якийсь сигнал, який, в принципі, ну, вже приведений до нашого оптичного діапазону, який мав би падати на цю матрицю чотирьох елементів. Ми маємо процес оцифровки, тобто маємо оцей неперервний сигнал, це аналог, синя аналогова хвиля, яка відповідно попадає на кожен чутливий елемент. От, відповідно, відбувається квантування по рівнях сигналу. Маємо ці червону гістограмку. От, і маємо бінарний сигнал. Ну, це вже з блоку перетворення, до якого я зараз ще дійду. Маємо бінарний сигнал і його, скажімо, еквівалентність в цілих числах. В результаті, якщо ми говоримо про, знов таки, маємо от збільшений оцей фрагмент зверху, те, що потрапляє, яка енергія потрапляє, освічує кожен чутливий елемент. Маємо от диференціацію між світлими і темними областями, і її відповідність уже після оцифровки. Тобто рухаємося зверху вниз і зліва направо. Отже, оце логічне представлення, про яке я згадував, воно в нас є в правому нижньому куті, і ми маємо отаку матрицю, яка буде, власне, відображати в даному випадку сірошкальне медичне зображення. Тобто тут якісь ланцюжки ДНК, щось таке. От, маємо відповідні значення для кожного цього елемента. Відповідно, звідси абсолютно очевидний висновок, що коли ми працюємо з цифровими медичними зображеннями, цифровими зображеннями взагалі і медичними такого типу, всі операції з обробки зображення будуть операціями, увага, матричної алгебри. От. Всі будь-які трансформації, які би не робилися, є операціями, математичними операціями над матрицями, матрицею або матрицями, якщо ми говоримо про повноколірні зображення. Це те, що працює в тому числі і в наших мобільних телефонах, коли ми отримуємо зображення камерою і там вносимо в нього якісь корективи. От. Це теж ключовий елемент для розуміння. Так, тепер перейдемо до медичних зображень, трошки знов-таки про класифікації, методи отримання і обробку. Ну, методи отримання більше знов-таки стосуються біофізики, тобто трошки тут буду прискорюватися час від часу, але в цілому хочеться це знову ж пригадаємо цю діаграмку, тобто зараз будемо говорити приблизно про оцю частинку на цьому флокчаті справа, методи отримання зображень. Ну, вже ми трошки питання розглянули про зображення взагалі, хоча вони цілком справедливі і для медичних зображень, ці питання. Отже, значить, означення медичного зображення буде ідентичне тому, що я дав для зображення взагалі, тобто доступна зірковому сприйняттю картина просторового розподілу будь-якого виду випромінювання, яка трансформована в видиму частину оптичного діапазону, для того, щоб ми її могли спостерігати нашими очима, нашими органами зору. Відповідно, зараз зображення медичні стали фактично, ну, критичним інструментом для прийняття діагностичних рішень. От, особливо це стало, ну, перша революція, це, звичайно, з отримання радіологічних зображень, ну, а друга – це їхня комп'ютеризація. От, відповідно, методи отримання зображення в основному щодо класифікації можна розділити на радіологічні, нерадіологічні. Тобто у випадку радіологічного ми приводимо до видимого діапазону
зображення органів, частин органів, отримані електромагнітними від, скажімо, електромагнітними хвилями, невидимого діапазону, не радіологічні, знову таки, ті зображення, які реєструються у видимому діапазоні, тому що ми все одно говоримо про електромагнітну природу видимого світла. Так, відповідно, можна далі щодо класифікацій. Аналогові і матричні виділяють медичні зображення, аналогові несуть інформацію безперервного характеру, ну, наприклад, ті, що зареєстровані на рентгенограмах і так далі. Але тут треба розуміти теж один момент. Ще раз, природа випромінювання електромагнітного безперервна. Так, це безперервний сигнал. Будь-яка його фіксація перетворює його на дискретне. Тобто та ж рентгенограма, фізична плівка має свою роздільну здатність, своє зерно. Відповідно, коли ми говоримо про зафіксоване на плівку рентгенографічне зображення, воно вже має теж дискретний характер. Ну, друга класифікація, як я вже сказав, матричні зображення. Чому вони матричні, вже пояснено. Тому, от, власне, таке от там є популярне, що отримується допомогою комп'ютера, тому от комп'ютера тут закреслено. Питання не в комп'ютері, а в давачі цифровому, який і є матрицею. От, так. Ну, відповідно, фактично всі цифрові зображення на етапі реєстрації є матричне, на етапі реєстрації. Інша справа про етап візуалізації, до нього трошки ще доберемося. Да, і перетворювати, звичайно, їх можливо. Ну, а також, якщо говорити про класифікації, їх можна добавити ще осей класифікації, там, згідно першої лекції, тобто статичні, динамічні, монохромні, повнокольорові і так далі. Комбіновані, в тому числі зі звуком, і так далі. Тобто, ну, осей класифікації є достатньо. Щодо процесу формування медичних зображень, значить, в принципі, почнемо от з цього зліва вгорі фрагмента. Тобто, процедура полягає в аналізі об'єкта зображення, відповідно, в ідентифікації тої методики отримання і аналізу зображення, яке повинна забезпечити очікуваний результат, що ми хочемо побачити і з якою якістю. Далі, на наступному етапі вступає в дію фізика процесу візуалізації. Чи то ми використовуємо рентгенографічне дослідження, це, наприклад, ультразвукове, тобто в одному випадку експромені, в іншому випадку ультразвук. От, ну, тут є ще і гамма-випромінювання і так далі. Тобто визначається, який фізичний принцип має бути застосовано. На основі нього підбирається чи розробляється обладнання, тобто, ну, якщо ми говоримо про те, що існує, то, звісно, вибираємо. Якщо щось там треба зробити нове, то розробляється з необхідними характеристиками, які повинні забезпечити нам необхідну якість. Тобто ту же роздільну здатність, чутливість, яка буде забезпечувати необхідний рівень квантування і таке інше. Значить, далі, методи отримання даних. То що ми можемо... Як ми можемо з цього обладнання отримати необхідні дані і побудувати зображення? Ну, той же приклад, що з того самого рентгенографічного опромінювання, з того самого опромінювання електромагнітними хвилями, отримуються і двомірні зображення, і тримірні зображення капітальної томографії. Фізичний принцип однаковий, але методи отримання, інструменти, давачі, в принципі, однакові. От. Але методи отримання даних різні, і результат отримується різний. От. Ну, звичайно, є відмінність в обладнанні між звичайним, навіть цифровим генопаратом і
комп'ютерним томографом. Але ідея давачів там приблизно однакова. Конструкція давачів. Так, і на останньому етапі вже обробка і аналіз. Тобто, коли ми маємо оцифроване зображення вже, чи то воно являє собою цифрове двомірне чи тримірне зображення, цифрове представлення дво- чи тримірного зображення, можна вже задіювати інструменти комп'ютеризовані методи аналізу і обробки для того, щоб отримати якусь кількісну, якісну інтерпретацію зображень. Тобто, поміряти, скажімо, якісь елементи на зображенні безпосередньо на цифровому зображенні і отримати дані, отримати результати, які би стосувалися реальності, тобто реальні розміри, або ідентифікувати якісь об'єкти на зображенні. Так, відповідно, фактично комбінація накладання тої ж самої шкали електромагнітного випромінювання на то, які типи медичних зображень ми можемо отримувати в залежності від довжини хвилі і енергії випромінювання, тобто починаючи від короткої і коротких хвиль високої енергії до видимого діапазону і довгих хвиль з низькою енергією, ми маємо гамма-зображення, маємо рентгенографічні зображення, різноманітні варіанти там ультрафіолетових зображень, зображення в видимому частині спектру, всякі фото, ендоскопії і так далі. Ну, а далі вже йде в праву сторону, тобто і термозображення інфрачервоні, і, відповідно, магніторезонансні зображення. Тобто, от як це все комбінується разом. В цьому, знов-таки, в цих всіх аспектах неможливо розділити, скажімо, фізику від інформатики, чи від, в тому числі, радіології в медицині, тобто це все працює в комплексі. Ну, власне, підсумовування от тих от моментів, це вже, як вже було показано, які ми маємо методи отримання медичних зображень, що ми можемо згенерувати в вигляді однодвомірних зображень, одно-двотримірних зображень. До речі, буває деколи, що дивуються, як може бути зображення одномірним. Та номінально легко, тільки в цілому це не зовсім зображення, а, наприклад, біосигнал. Кожен, наприклад, при реєстрації, наприклад, того ж ЕКГ, кожен відвід фактично генерує одномірний сигнал. От. Це і є одномірний сигнал, тільки що, звичайно, коли ми його хочемо побачити і проаналізувати, ми його візуалізуємо вже в двомірному просторі. Тобто відносно часу візуалізуємо рівень сигналу. От. І получаємо то, що ми привикли, тобто ту ж кардіограму, причому по багатьох відводах одночасно. Але кожен з цих відводів, да, він генерує одномірний сигнал. Одномірне зображення. І ніякої там колізії тут немає. Так, оце такі от моменти. Тепер, підсумовуючи знову-таки ці от всі принципи утворення зображення, можна легко прийти, приходимо до загальної системи створення зображення, яка вже частково була показана, от її частинка, оця вже була показана, коли ми маємо джерело випромінювання чи опромінювання об'єкту чи пацієнту, далі маємо детектор, який реєструє це випромінювання і перетворює його в електричний сигнал. Типово це все ще аналоговий електричний сигнал. От, далі вступає в дію блок перетворення, на виході якого вже є цифровий сигнал. Зазвичай оці два елементи, і детектор, і блок перетворення, не зазвичай, вони фактично завжди об'єднані в єдине ціле, ну, можуть бути представлені одним блоком, той же, скажімо, приймач сигналу в
УЗД-апараті, він із джерелом комбінований одночасно, тобто це в одному корпусі є і випромінювач, і приймач, і детектор, і блок перетворення. От. Чи може там бути, скажімо, в одному відносно приміщення, наприклад, випадку КТ комп'ютерного мірай томографа і так далі. Тобто це вони вже великі пристрої, от, але все одно вони комбіновані разом. І на виході блоку перетворення ми вже маємо цифровий сигнал. Ну, звичайно, що колись там в якості детектора було. Використовувалися ті ж плівки, блоку перетворення не було, а вже ми бачили це все, сприймали очима. От, ну, в нас, звичайно, зараз ми говоримо тільки про цифрові сигнали. В цілому, власне, от що робить блок перетворення? Підвищити інформаційну ємність сигналу, тобто фільтрація, усування завад, шумів і оцифровка. От, власне, він робить оцифровку. І в більшості на виході блоку перетворення не просто є цифрові вже дані, але дані представлені у вигляді певних комп'ютеризованих протоколів. Тобто це може бути, скажімо, не просто двійкова послідовність, а, наприклад, вже щось типу дікомовський файл навіть. От. В результаті далі це вже може бути оброблено будь-яким синтезатором, синтезатором зображення, задача якого на основі цифрового набору даних згенерувати сигнал для відтворення зображення на якомусь там пристрої, типово на екрані, наприклад, або для друку. Якщо ми хочемо все ж таки надрукувати наше зображення, неважно, чи це фотка на принтері, чи там стек комп'ютерної томографії на плівку, знов-таки. От. Тут треба зауважити, що синтезатор зображення в наш час він в більшості випадків вже буде програмний. Тобто це не буде пристрій, це буде вже програма, яка працює на типовому, навіть якщо це вбудований комп'ютер безпосередньо в діагностичне обладнання. Неважливо, знов-таки, чи це окремий комп'ютер, там, інтегрований з томографом, наприклад, чи це рентгенапаратом, чи ми говоримо про мобільні пристрої і аплікацію, яку встановлюється на телефон. От. То синтезатором зображення зараз майже завжди є програмний додаток, але він є, і треба от розуміти про його існування. Так, власне, синтезатор в більшості випадків включає засоби первинної обробки зображень і в залежності, ну, вже від призначення, функціоналу і там як сказати, рівня обладнання, розширені інструментарій обробки зображень. Тобто, відповідно, навіщо ми займаємося цією цифровою обробкою? По-перше, підвищення, поліпшення, знов-таки зліва направо. По кругу поліпшення якості зображення, полегшення інтерпретації, ідентифікація структур і так далі, розрахунок параметрів по зображенні, тобто якісь площі, відстані, кути і так далі, об'єми, і вже аж до автоматизованої діагностики, зворотний зв'язок з випадку там роботохірургії і так далі. От. Принципи, етапи обробки зображень тут перелічені. Вони знов-таки навіть не все, і трошки можна зовсім впорядковано, але тобто приблизно маємо по рівнях, так. На нижчому рівні це попередня обробка, управління контрастністю, шумами, затемнення, тобто. І так далі. От, на наступному рівні квантування, не тільки квантування кожного рівня кольору, якщо ми говоримо про повноколірні зображень, відновлення і корекція, розмитість, чіткість, границі і так далі. Сегментація, тобто ідентифікація зображень,
стискання, виявлення контурів, розрахунок параметрів, інтерпретація для того, щоб, скажімо, вона вже буде включати елементи діагностики автоматизованої. Так, фактично тож ті ж самі етапи, але трошки впорядковані в процесі обробки, в процесі їх проходження. Я намірено не перекладаю деякі слайди, не бачу в цьому необхідності, тому що все має бути цілком зрозуміло. Тобто ми маємо на першому етапі реєстрація і оцифровка зображення, то, що робить блок, включно з блоком перетворення, тобто формування цифрового зображення, далі його покращення, калібрування, реєстрація, оптимізація, трансформація, фільтрація. Це все робить, в принципі, базовий синтезатор зображення, базовий елемент, базовий синтезатор зображення. А далі вже питання, що ми маємо і що ми хочемо з цим зробити. Значить, може робити той же самий синтезатор зображення або додаток, в якому синтезатор зображення вбудований. Тобто, якщо нам треба побачити на екрані, вступає в дію оцей лівий елемент, де будується, скажімо, наприклад, тут уже для випадку трьохмірних проекцій, реконструкція поверхонь, обсвічування, накладання тіней, проєктування і візуалізація. Між іншим, якщо хто знайомий з поняттями комп'ютерних ігор, то так, це ті самі кроки, ті самі елементи і ті самі, скажімо, комп'ютерні технології використовуються для всіх цих задач. Немає різниці. Автоматизована обробка, яка включає, власне, ідентифікацію елементів, сегментацію, класифікацію, вимірювання, інтерпретацію. Тобто тут отримання якихось характеристик зображень, мається на увазі автоматизація отримання. І управління зображенням, стискання, архівування, передача по каналах зв'язку, тобто вже задачі включно з там медичні інформаційні системи, телемедицина і тому подібні речі. Так, окей, тепер наступні етапи, я тут буду дуже швидко, тому що, в принципі, це питання на біофізиці мав бути вже розглянуті, так то, значить, що в нас на першому місці, звичайно, рентгенологічні методи, тобто, відповідно, якісний кількісний аналіз пучка випромінювання, який проходить крізь тіло людини, значить, відповідно, маємо джерело випромінювання, екран проходить через тіло людини, реєструється тепер уже цифровими давачами. І в залежності від того, від щільності тканин, маємо темні світлі області, відповідно, на основі цього приймаються діагностичні рішення. Якщо говорити про комп'ютерну томографію, то маємо на увазі генерацію пошарових зображень органів і тканин. Принципи фізичні використовуються ті самі, проникаючи в електромагнітне випромінювання, яке проходить через органи тіла людини і реєструється. Єдина ключова відмінність, що ми генеруємо зображення в площині перпендикулярній до променів проходження. Тобто, власне, оця схемка, вона це показує. Зверху ми маємо пряме проєктування, тобто, звичайно, рентгеноскопію, а внизу, чи то ми будемо робити обертовий пристрій, чи конічні і так далі, з розхідними спіральні томографи, це вже більше технологічні питання. Ми реконструюємо зображення, яке буде січною площиною, в площині 90 градусів відносно перетинати ось це, що ми показано зверху. Чи відповідно, наприклад, у випадку, тут уже відносно старий, тут ще обертовий томограф, спіральний в цьому випадку, значить, маємо джерело, маємо давачі, тіло людини безперервно подається через саме кільце томографа, і маємо по спіралі відбувається реєстрація сигналу. Приблизно якось так. Більш сучасний варіант, коли вже фактично немає рухомих частин, маємо дві півсфери, джерело і відповідно
датчики цілі, от і реєструється таким чином зображення. Значить, якщо от власне тепер ключові моменти, що привело, які були необхідні етапи, які кроки для того, щоб прийти і щоб отримати кметотомографію. Значить, перше, ну, фізика. Фізика, звичайно. Тобто відкриття існування їх, вони існували, відкриття існування їх променів, можливість їх реєстрації. Можливість їх реєстрації, ну і зразу перші же ідеї застосування в медицині. Тобто це, ну, про першість рентгенополі я не буду вже такої тут дискутувати. От, але це кінець 19 століття. Далі, початок 20-го. Відкриття перетворення радона. Так званого перетворення радона, Йоахім Радон вирішив формальну задачу щодо зв'язку між полярними прямокутними координатами і, відповідно, між проекціями і оригіналом і його проекцією. Ви ще врахуйте, що це були часи, коли тривала Перша світова війна. Тобто, в принципі, на цей момент це було суто на така собі математична теорія. От. Далі, кінець 50-х, це вже тут є і здобутки українських вчених, ну, радянської України на той час. От, Тетербаум з КПІ публікував статтю про ефективне рішення зворотної передачі, тобто як, маючи дані про проекцію, реконструювати оригінальне зображення. От, власне, цей момент є критичним для розробки комп'ютерної томографії. Значить, відповідно, в 1963 році теоретичні експериментальні результати Кормака стосовно вже комп'ютерної томографії, от, а в 72-му вже фактично робочий сканер КТ. В 79-му, відповідно, вони отримали Нобелівську премію в галузі медицини саме за це. Тобто, от що нам потрібно: фізика, математика, далі уже питання інформатизації вступають, тобто потрібні ще достатньо вже продуктивні комп'ютерні системи, які можуть обробляти принаймні потоково такий потік даних. І ми маємо той результат, який ми маємо на сьогодні. От. Інакше це не працює, шановні. Значить, тепер трошки тої теорії, знов-таки, дуже узагальнено, тому що, ну, мій рівень вищої математики також трошки недостатній для повного розуміння цього процесу, ну, тим не менше. Значить, маємо, якщо говорити про пряму задачу, тобто коли промінь з певною інтенсивністю проходить тіло змінним затуханням через шари з якоюсь, припустимо, тут маємо фіксованою товщиною, а насправді ні, от маємо різні коефіцієнти затухання, то маємо там на виході інший сигнал уже, який буде пов'язаний, зменшений на відповідні коефіцієнти проникності для кожної тканини. Чи відповідно маємо от такі от рівняння. І що нам треба насправді знати, це ото затухання на кожному кроці, щоб побудувати зображення. Відповідні інтегральні рівняння, от, власне, які є перетвореннями Радона, значить, маємо для прямого проєктування і для проєктування в полярних координатах, де вже грає роль кут тета і, відповідно, цей радіус до кожної точки. А нас цікавить не кожна точка всередині цього об'єкта, от, і сигнал, який там відбувається. Тобто тут маємо такі вже інтегральні рівняння. Так, саме з собою перетворення Радона пов'язує власне полярні і картезіанську систему координат. Маємо таку формулу, за якою розраховується оця проекція. Чи тут у нас розраховується сигнал на виході, тобто проекція. От, G від T, тета. Це сигнал на виході. От, насправді це те, що вже отримується на давачах комп'ютерного томографа. А нам треба якраз отримати, що в нас було, через що воно прийшло. Відповідно, зворотні
Оце нам потрібно знайти μ від xy, тобто оці зміна інтенсивності всередині того об'єкта. А дано в нас же тета. І відповідно є так звані методи згортки або відновлення сцени по зворотніх проекціях. От два підходи, два етапи. Як не правий, тобто спочатку робиться згортка, а тоді ми відновлюємо сцену. Тобто спочатку використовуємо пряме перетворення, а тоді зворотнє перетворення і відтворюємо цю сцену. От, тобто знов таки подвійне інтегрування. Так, ну і от що маємо після згортки. От, і збільшуємо кути зворотньої проекції, ми починаємо отримувати щось більш-менш цікаве відносно нашого входу. 1, 2, 3, 4, 2 і 4 кути зворотньої проекції. От, додаємо більше кутів і отримуємо вже те, що мало би бути, візуалізувати наш вхідний об'єкт. От так воно приблизно працює. Чим більше кутів зворотньої проекції, тим точніший, власне, результат буде. Ну, це те, що получалося Кормака з колегами, коли вони пробували ще отримувати томографію фактично кубиків. От так воно працює. Оце, власне, маємо, грубо кажучи, же від тета, тобто те, що ми отримуємо з перетворення Радона. От. І зворотнє проєктування дозволяє нам отримати, в принципі, відображення зворотнього сигналу, вхідного сигналу, вхідної структури. От як воно на реальності. В результаті, якщо говорити про сучасну кінематографію, то це чи то пошаровий, чи то спіральний, чи то цей конусний томограф, всі вони відрізняються, власне, програмною, в першу чергу, частиною, тобто тим блоком перетворення, який вже на основі інформації здавачів генерує тут уже набір матриць про зображення. Тоді, якщо говорити про тримірні зображення, то вони вже реконструюються штучно. Але далі що? Але далі вони в більшості випадків все одно проєктуються на двомірну площину. Ну, тобто так, як от і зараз ми бачимо на моєму екрані, ми маємо тримірну модель, яка проєктується, тут наша динамічна, яка проєктується на двомірну площину екрану. Тобто, що тут треба звідси розуміти, що коли ми говоримо про візуалізацію тих же томографічних зображень, то в більшості ми говоримо про псевдо-3D, тому що ми проєктуємо його на двомірний екран. True 3D буде тільки, якщо у вас буде реальний тривимірний дисплей, причому такий, який створює зображення в одиниці об'єму, щось типу голографічного дисплею. Вони є зараз, але в Тернополі я не знаю, про жоден, може десь є, може я не знаю просто. В силу ціни, складності, і взагалі тут досі не дуже високої роздільної здатності. От, так що в більшості оперують такими псевдо-3D. От, хоча є зараз широка досить таки плеяда так званих мультипланарних дисплеїв, обертових дисплеїв, які генерують зображення в одиниці об'єму. От, деякі з них досить відносно прості, так звані ті, думаю, що бачили, вентилятори, які генерують нібито тримірне зображення, маючи всього-навсього набори світлодіодів. От, знов-таки, це трошки, так сказати, обман. То True 3D – це саме голографічні дисплеї. Все решта – це, заміна, хоча вона може бути достатньо непогану якість відтворення зображення. Так, тепер трошки про обробку зображень і на прикладі конкретних додатків, з якими вам доведеться працювати і на практичних заняттях.
Тобто на першому місці це буде такий собі інструмент Imagey для обробки двомірних, в першу чергу двомірних зображень, хоча він вміє працювати із тримірними. От є відповідні модулі, візуалізації, можна робити аналіз, хоча ну, тут трошки в нього цьому слабувато. Тим не менше, ми його використовуємо давно. От, і не тільки ми, дуже поширений інструмент навчання. Ну, ще раз наголошую, тут, власне, от, наголошую, де і що. Тобто це розроблено National Institute of Health в Сполучених Штатах, тобто інструмент, розроблений науковцями-медиками, призначений для, власне, наукового аналізу медичних зображень. От, інструмент простенький, як на теперішні часи, тим не менше, проєкт і далі розвивається, він підтримується, тобто, хоча це вже дуже старий проєкт, він і далі є в розвитку, тобто це зовсім нічого застарілого в ньому нема. Простий, ефективний, може, є версія, яка працює в браузері, навіть на телефоні. От, тим не менше, має багато можливостей щодо обробки в першу чергу двомірних зображень. Тобто, да, от, як бачите, там приписка, це фрагменти з лекції мого одного колеги, який викладає в КПІ і за кордоном 20 років тому, і тим не менше, воно досі, цей проєкт досі в активній розробці. От, тобто вміє працювати із зображенням, вміє працювати з базовими працями, контрастності, покращення якості, там додавання, віднімання, робота з теками і таке інше. І тут ми вертаємося до того моменту, що я сказав, що логічне питання цифрового зображення – це матриця, де кожен елемент відображає інтенсивність випромінювання даного пікселя. Відповідно, те, що робить Imagey, це операції, реалізує операції матричної алгебри. То маємо якусь матрицю вхідну, I, маємо input, маємо матрицю O, output, результуючи зображення, і ми, відповідно, задіюємо якусь функцію. Якщо говорити про контрастність, то це от лінійне рівняння Kx плюс B. От, контрастність і скрайність. От такі от речі. Як воно виражається, як воно пов'язано з відповідними зображеннями. Так, гістограма, яка нам дозволяє оцінити от той діапазон сигналу, який в нас несе інформацію на зображенні, що може бути важливо в даному випадку. От. Тобто ми маємо весь наш діапазон квантування, але інформацію несе з нього лише маленький фрагмент в певних характеристиках. От. А от після операції з яскравістю контрастністю в нас структура перетворилася на таку. Тобто насправді ми, що робить контрастність? Ми просто взяли оцей фрагмент, перемножили на коефіцієнти і розтягнули його на весь спектр квантування. От що фактично сталося. Так, ну тут відповідні налаштування в даному додатку, якщо нам треба працювати з яскравістю, контрастністю. Фільтрація зображення. Тут генеруємо, вираховуємо нове зображення старого. Власне, саме так. З input ми робимо інакший output. Це вже інший. І кожен піксель на новому зображенні залежить від близьких пікселів на старому. Наприклад, так робиться масштабування, незалежно, чи ми збільшуємо, чи зменшуємо. У випадку, тут якраз, от, наприклад, показано зменшення зображення. Тобто тут у нас було 5 пікселів, робиться один. Так само робиться навпаки збільшення зображень, коли з меншого числа пікселів генеруємо штучно додаткові пікселі. От, по відповідній формулі. От, так само, в принципі, робиться повертання на певний кут. Це все в операції фільтрації з точки зору, власне, матричної алгебри. От.
І вже які ці методи, ще наприклад, три типові формули, три підходи: місцеве середнє, Лапласіан чи квадратична нелінійна фільтрація. Прошу, як це робиться, по яких формулах відносно простих це робиться? Значить, не знов-таки, це те, що робиться у ваших телефонах, коли ви виконуєте такі базові операції. Незалежно від того, знаєте ви то, не знаєте, хочете, не хочете, це працює саме так. І тут бажано би це мати розуміння. Так, додаткові є ще інструментарії спеціальні, там всякі цілий набір фільтрів є спеціалізованих фільтрів, які дозволяють зменшити шум і так далі. Прошу, низькочастотні, медіальні і так далі. У випадку кожного з них, непогано би знати їх математичну основу. Так, знаходження контурів, в принципі, це задача, яка пов'язана з сегментацією, тобто маємо. Знов-таки, в цьому додатку автоматично можна це отримати, тобто оці порогові пікселі, які ідентифікуються по переходу градації пікселів між сусідніх пікселів. Таким чином ідентифікуються зразки. Якісь переходи над зображенням. Ну і інші зображення, унарні, бінарні операції, тобто всі ці можуть бути задіяні напряму певні математичні операції в цьому додатку. Замість того, щоб здійснити форму, є відповідні команди, які виконуємо виконуються і задіюються до нашого зображення. Ну, звичайно, тут треба розуміти, а що це нам дасть. Що це нам дасть? Тобто треба трошки розібратися з операціями матричної алгебри знову. Ну, наприклад, у випадку віднімання зображень можна згенерувати з двох стеків, можна згенерувати проміжний. От. То маючи два зрізи томографічні, можна згенерувати теоретично те, що має бути між ними. А чому таке насправді? Ну, то тут уже знання, так скажемо, анатомії, фізіології, чи вони можуть бути такими, чи там щось, що ми знаємо про ці два зрізи, яка там така, наприклад, між ними дистанція. В принципі, підхід математично він працює. Так, власне, тут приходить. Питання робота з теками зображень, тобто послідовності всі, які мають одні ті самі розміри. Власне, фактично, що ми маємо два варіанти стеку? Це, наприклад, ті ж зрізи з комп'ютерного томографа, тобто послідовність 3D-зрізів, або часова послідовність, тобто набір кадрів, тобто динамічне зображення, тобто два стеки. Або це фільм, або це 3D-зображення. Ну, в медицині найбільш актуальними, звичайно, є томографічні стеки, тобто стеки зрізів 3D-об'єкта. І, відповідно, маємо ці набори. Власне, це вже вони є реконструйованими по відповідному зворотньому перетворенню Радона. Це уже реконструкція, тобто це уже синтетичне зображення. І якщо на основі цього ми ще будуємо 3D-модель, ну, то вона вже синтетична в квадраті, да, звичайно, не кажучи про її подальше проєктування. Чим ще сильний відповідний додаток, що я сказав, це можливістю отримання різноманітних вимірів. Тобто має інструментарій розрахунку якихось геометричних об'єктів, там площі, довжини, можна порахувати частинки, тобто вже якісь інтенсивного виміру. Відповідно, маємо цілий набір параметрів, які підтримуються цим інструментом автоматично. Тобто і площина, прямокутник обмеження, округлість, центр, периметр, еліпси і так далі. Цілий набір інструментаріїв, які автоматично дозволяють отримати певні елементи. Ну, прошу, маємо для тої же клітинки, маємо там площу, середню, що з неї грає роль. Так само можна отримати, скажімо,
інструментом овального вибору, напівавтоматично можна отримати от її відповідну площу, середнє значення і таке інше. Так само інструментарій, який будете задіювати в практичному, так звані set threshold, тобто задання певних порогів, які дозволяють по кольорових канавах, сірому чи менше кольоровим, можна виділити якісь елементи, які більші-менші заданого порогу. От, дуже цінно, коли ми маємо якісь там, ну, виділити якісь там тканини певні. От. Ну, а так само так званий Vent Tool, який дозволяє виділяти автоматично спробувати ідентифікувати об'єкти там в межах якогось певної там градації кольору. От. Ну, от прошу, тут справа маємо вибір в межах контура, от, Vent Tool, а зліва результат роботи трешхолду. Задали от певний рівень, певний пороговий рівень, і отримали його відповідність на зображення, оце червоне. Так, інструмент Analyze Particles дозволяє проаналізувати ідентичні якісь частинки на зображенні з заданням порогу на розмір чи форму. От, робиться з областю інтереса, чи може бути безпосередньо. Для всього зображення, знов-таки, нам треба розуміти, що ми аналізуємо. Тобто, чи треба обводити, чи аналізуємо ціле зображення. Ну, тут, якщо треба порахувати кількість частинок, то прошу, тут, звичайно, аналізується ціле зображення. От, і маємо там підрахунок тих от ембріонів, скільки тут їх є, кожен пронумеровані, площа, координати і підсумовування для них. Так, це один такий приклад. Тепер інший приклад, який мені дуже імпонує, такий інструмент, як MeVisLab. Це розроблений в інституті Фраунгофера в Німеччині. Теж, знов-таки, як бачимо, досить давно вже розробляється, більше 10 років, та більше, насправді, набагато більше, майже, теж майже 20. І теж є дуже потужним інструментом візуалізації. В ньому акцент все ж таки більше на обробку тримірних зображень надано. От візуалізацію і обробку тримірних зображень. Сам додаток реалізує парадигму візуального проєктування. Тобто, якщо той же ImageJ більшості командна програма, ми маємо набір функцій, командами їх виконуємо, то тут ми маємо набір блоків, кожен з яких виконує одну специфічну функцію. От, і для того, щоб виконати операцію з обробки зображення, навіть візуалізацію, нам потрібно ці блоки додати до нашої програми. От, і відповідним чином забезпечити обмін інформацією між ними. Тобто створити так званий меш. От він справа вже готовий є для роботи з зображеннями, а зліва, власне, показана оця ідея. Тобто ми маємо якийсь блок, який нам генерує, який нам дає доступ до джерела даних по зображенню, тобто до цифрового його тої матриці. Далі маємо якийсь набір блоків, які реалізують алгоритм обробки зображення, і маємо блок чи блоки візуалізації зображення. От, то навіть, щоб просто показати зображення, треба мінімум два блоки. От, власне, типи блоки, які є, модуль, інвентор і макрос. От. Такі. Ну і кожен з них має свої властивості і методи. Тобто, тут чому власне проєктування? Тому що якщо ми візуальне проєктування, якщо ми будемо аналізувати оцю праву панель, то вона дуже подібна до багатьох інструментаріїв візуального програмних інструментарій. Маємо інструмент VocML для завантаження зображення. Тут має так, він же має і прев'ю, але це не основний його функціонал. От, власне, як зробити той, що я сказав, мінімальний
мінімальний візуалізатор в цьому додатку. Тобто треба два блоки і з'єднати їх каналом передачі даних, і ми отримаємо візуалізацію 3D-стека. Можемо візуалізувати зразу тримірні структури, тобто, в принципі, він сам займається цим прямо з коробки, можна візуалізувати відповідну схему. Також от приклад простої схеми. Якраз отут побудована от ідентифікація країв. Та ж задача Find Edges, яка в ImageJ робиться одною командою, то тут вона робиться приблизно таким от блоком, таким от набором маємо. Конволюцію, морфологічне і арифметичне віднімання двох зображень. І от маємо тоді, можна отримати отаке зображення. Тобто от та сама задача фактично знайти межі тканин з різного типу тканин. От. Так, тут ми добралися, в принципі, до останнього вже питання лекції – керування зображеннями, тобто так звані PACS і RIS системи, Picture Communication System, Radiology Information System і стандарти до обміну медичними зображеннями. Значить, теж таке питання, нагадаю, що система сукупність засобів по певному принципу організованому для виконання встановленої задачі, яка характеризується з точки зору тої задачі, тих засобів, процесів. Нас цікавить інформаційна система, тобто сукупність засобів обчислювальної техніки, програмне забезпечення, яка вирішує різні задачі з діяльності. Конкретно нас цікавить, звичайно, медичні інформаційні системи. Про них ще буде окрема, звичайно, лекція, тому я трошки це пропущу. І конкретно, це трошки так забігаючи наперед, оця частинка, але вона дуже вже тісно пов'язана з зображеннями, фактично невід'ємна від них, тому що медичне діагностичне устаткування часто комплектується PACS по замовчуванню якоюсь базовою, от як мінімум базовою. Відповідно, PACS Picture Communication System, медична інформаційна система, яка призначена для обміну, зберігання, обробки, архівації зображень. Властивості. Тут обов'язкові. Що дає право називатися PACS? Робота з діком і з медзображенням. Якщо немає якогось цього компонентів, це не PACS. От, насправді там всього буде набагато більше, от, але ці два є ключовими. Так. Значить, що функціональні можливості PACS роблять, це ми можемо додавати ще там різну інформацію до наших зображень, візуалізувати їх, пошук інформації. Знов-таки, варіантів дуже багато, що тут от є в нас якийсь, є варіант, як може виглядати спеціалізований PACS зліва і модуль PACS в складі медичної інформаційної системи загального призначення. Тут уже скоріше візуалізатор зображення. Або ще щось більш специфічне, більш спеціалізоване, скажімо, для візуалізації і роботи з тримірними зображеннями. От таке може бути тут випадку орієнтація на стоматологію і ще лапароскопічну хірургію. От, знов-таки, це, що я показав, може називатися PACS, а може називатися RIS. Більше це питання до того, як розробник і як власник позиціонує це конкретне рішення на ринку. Власне, оця межа між PACS і RIS, вона дуже тонка і дуже умовна. Структурно, якщо говорити, то знов-таки, як я зауважив, що PACS може бути компонентом діагностичного обладнання. Тобто, наприклад, з тими ж томографами завжди поставляється програмне забезпечення, яке реалізує значну частину функціоналу PACS. Але в цілому PACS має більш широке призначення, тобто воно призначенням є інтеграція різноманітного діагностичного устаткування, засобів архівування, точок доступу для роботи в єдиній мережі, включно з забезпеченням віддаленого доступу.
Тобто, таким чином, ПАКС являє собою такий окрему систему, окрему лікарняну систему або систему діагностичного центра, якогось такого вже солідного для централізованої роботи з великою кількістю медичних зображень різного типу. От, знов-таки, якщо говорити про межу між ПАКС і РІС, то вона не є чіткою. Вони є чіткою, і вони мають спільний функціонал, якщо говорити про отримання зображень, про якісь діагностичні представлення, то вони в тому плані є, не є відокремленими. Інша справа, що коли ми говоримо про RIS, Radiology Information System, яка призначена для автоматизації підрозділу закладу, тобто там має бути якісь операції там з рецепцією, можуть бути якісь там фінансові управління залишками і так далі, і так далі, що в принципі не властиво ПАКС. Але ще раз наголошу, ця межа є дуже тонка, тому що вони можуть при сучасній модульній технології, вони можна робити з ПАКС РІС і навпаки. Так, DICOM, тепер кілька слів, Digital Imaging Communication in Medicine, відповідно галузевий стандарт створення, зберігання, передачі, візуалізації медичних зображень, документів і обстежених пацієнтів. Розробляється National Manufacturing Association в Штатах, відповідно спирається на ISO стандарт Open System Interconnection, який призначений для обміну інформацією, тобто обміну інформацією між відкритими системами. От, включає файловий і мережевий комунікаційний рівень. Фактично, в більшості все ж таки лікарі знайомі з файловим рівнем, який, власне, призначений для зберігання об'єктних файлів, які містять медичні зображення і необхідну супутню інформацію. От. Насправді, сам по собі DICOM, його основна частина, все-таки це якраз можливість мережевої взаємодії і безпосереднього обміну даних між пристроями по цьому протоколу, який є прикладним протоколом і працює поверх мереж Ethernet, поверх мереж TCP/IP. Тобто, якщо ми говорити то, що найчастіше ми бачимо під назвою DICOM, то оця права нижня частинка. DICOM-файли, які збережені на певних носіях. Чи то там флешки, чи то там ці ж компакти, які вон приходять з томографа. От, тоді як сама множина даже протоколів, не одного, а багатьох протоколів і структур даних, вона насправді дуже і дуже широка, включає кілька груп, тобто це є різні рівні сервісів, тобто тут і HTTP, він може працювати через інтернет, а HTTP – це RTP і високі сервіси, які дозволяють забезпечувати і комунікацію в реальному часі, і обмін повідомленнями дікомовськими між пристроями. Ну, от, такі от складові. Повторюся, що більшість колег то вже працює з файловим рівнем, але насправді в нас набагато ширша ця структура, і ідея RIS-систем – це інтеграція діагностичного обладнання в єдину мережу. Значить, так, тут говориться ще про DICOM 3.0, ну, в принципі, великих змін після того так і не відбувалося, нові редакції виходили, але вони, так скажемо, вносили мінорні зміни в структуру DICOM-у. Тобто, в принципі, то, що працює з DICOM 3.0, буде працювати із сучаснішими, як мінімум на рівні зображень, хіба може не відображати, можливо, всіх інформаційних полів. Але ідея в тому, що разом з зображенням у нас є цілий набор атрибутів, які повинні би включати і якісь там дані пацієнта, і дані обладнання, закладу, персоналу, умови, час і кондиції, коли було отримано зображення і так далі. Тобто, в принципі,
мало би бути максимум інформації для ідентифікації того, як, де, коли, в яких умовах це зображення отримано. Ну, на жаль, дуже часто ці поля є не заповнені. В цьому є проблема, тобто ми нібито маємо зображення, нібито все саме суттєве в ньому є. Але все-таки дуже часто цих от атрибутів немає, відповідно, то трошки це погіршує довіру до зображення. Якщо говорити про DCOM-в'юери, практично, знов-таки, доведеться працювати з DCOM, візуалізувати ці зображення. Тобто DCOM-в'юер, він може бути або вбудований в медичну інформаційну систему закладу, з яким працюєте, ну, або щось типу стендалон. Безплатних є ціла купа різних, яких хочете, платні, безплатні, ну і так далі. Тобто це абсолютно не проблема. В принципі, на цьому матеріал такий базовий, вступний, вичерпано. Ще раз кажу, тут ми говоримо про такий дуже вступ до зображень. Чого я не зачіпав це питання, в тому числі обробки з медичних зображень з використанням штучного інтелекту, але це питання, воно включене в відповідну лекцію, яка стосується власне питань систем підтримки прийняття рішень, експертних систем, інтелектуальних і так далі. Тобто, по-моєму, це сьома тема, якщо мене не зраджує пам'ять. От там в тому числі і це питання розглядається. От, дякую за увагу і до побачення.